Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демидюк. І сьогодні у нашій студії дуже цікаві гості. Це Тетяна Самсонюк, заступниця директора з розвитку та впровадження цифрових технологій Рівненського обласного краєзнавчого музею, співзасновниця громадської спілки «Центр цифрової історії», а також Антон Шинкарук, співзасновник громадської спілки «Центр цифрової історії», доцент Національного університету водного господарства та природокористування, а також кандидат політичних наук. Вітаю вас в нашій студії. У нас сьогодні дуже така цікава тема, адже і сам цікавий проєкт, який ви почали півроку тому, в червні, і натхнено, і так цілеспрямовано над ним працювали. Проєкт вже виходить на завершальну стадію, на завершальний етап, але про це трішки пізніше поговоримо. Розкажіть, власне, що це за проєкт і як він народився? Ну, проєкт народився з ідеї, що музеї опинилися в стані війни, і вони були до цього майже не готові. Справа в тому, що музеї – це не лише стенди, це і величезні фонди, які майже ніхто не бачить, і часто вони не зафіксовані, тобто ніхто не знає, що там зберігається. І ідея виникла в тому, що треба ці фонди оцифрувати, щоб можна було показати, що зберігається в фондах музеїв в першу чергу. Відтак, проєкт називається «Зберігачі пам'яті». Власне, через це проєкт називається «Зберігачі пам'яті». Проєкт був підтриманий німецьким фондом ІВЗ «Пам'ять, відповідальність і майбутнє». І ідея полягає не лише в тому, щоб підтримати музеї, але і ще й залучити молодь до цієї роботи. Тому було відібрано 22 музеї по всій території України, від Закарпаття, від Ужгородського скансена до Сумського краєзнавчого музею і Охтирський музей, який, до речі, розбомблений стоїть, зруйнований зовсім. Ідея в тому, щоб запросити молодих студентів, учнів коледжів до того, щоб вони побачили, як музей працює зсередини, і щоб вони оцифровували колекції. Власне, через допомогу фонду ІВЗ ці музеї були долучені до, вони навчалися використовувати програму, яка називається «Музеєм Діджиталь», де у відкритому форматі можна подивитися, що є у фондах. Звісно, там не все представлено, тому що це величезний обсяг роботи, але спільно з нашими колегами з Німеччини та система, яка була створена в Німеччині, вона адаптовується до того, щоб наші музейні установи могли її використовувати в своїй роботі повсякденній. Тобто створювати електронні каталоги, облік і так далі. Тобто це робота ще й навчити працівників музеїв використовувати цифрові інструменти в відкритому доступі. Проєкт дуже ємкий, так. І в ньому, з ваших слів, дуже багато складових. Тому я розумію, що навіть одним з важливих етапів був підготовчий. Пані Тетяно, ось за яким принципом ви обирали студентів музеї? Адже, власне, з цього все і починалося. Ну, я не відкрию секрет, що музеї – це така горизонтальні є такі зв'язки. Звичайно, що в першу чергу ми долучали ті музеї, з якими маємо якісь партнерські стосунки, чи робили якісь проекти, чи навіть якісь такі особисті зв'язки. І ми дуже підтримували один одного, коли почалася війна. Ми всі піклувалися про наших колег, які потрапили в окупацію. І через те, власне, ці знайомства, вони стали нам в нагоді. Як ми відбирали студентів, деякі музеї оголошували конкурси, де це було можливо. Це Західна Україна, Центральна Україна, в Прилуках там взагалі було такий дуже серйозний конкурс. В кінці кінців, на останньому етапі, вони сказали, що ми не можемо самі визначитися, і вже ми обирали студентів за їхніми якимось там... Вони багато було бажаючих. Так. От, вони писали якісь мотиваційні листи. Трохи інша була ситуація в Охтирці, в Харкові, тому що ви розумієте, що в Харкові фактично студентства не лишилося, і знайти студента, який би проходив практику, було дуже складно. Так само це було в Охтирці, але в Охтирці був хлопчик, батьки, якого першими прийшли на допомогу музею, коли там сталося оце руйнування, так, коли його розбомбили. І я думаю, це теж було визначальним фактором. І в Харкові
Київ, це був син директора музею Ігор Сошніков, який з мамою не покинув Харкова жодного дня, і вони довгий час перебували в музеї, тому що там величезна колекція. Так, і фактично не лишилося працівників музею, які би могли її демонтовувати і ховати. І ця дитина фактично з перших днів війни вона лишалася в Харкові і оберігала ці колекції, тому він дуже гідний представник нашої команди. В нас я не знаю. В мене іноді, коли я дивлюсь на своїх студентів, в мене іноді буває така, знаєте, ну хвилина печалі. Але коли ми зустрілися з цими студентами вперше у Львові, в мене всі хвилини печалі закінчилися. Це були такі натхненні діти. Це така була така монолітна команда, незважаючи на те, що це був Захід, Центральна Україна, Східна Україна, Київ. Вони, то ваш проект ще об'єднав. Чи вони так? Настільки об'єдналися, і тепер, коли ми от подорожуємо Україною, за умовами проекту, ми маємо відвідати музеї, де є наші стажери, подивитися, наскільки вони є ефективними. Звичайно, ми не можемо доїхати до всіх міст. Там, я не знаю, ми до Запоріжжя ми точно не доїдемо, чи до тієї ж самої Охтирки. Але коли ми приїжджаємо, і я записую короткі відео, вони всі кажуть одне і те саме. Це проект, який об'єднав, який нас так всіх подорожує. Дружив, і ми кожного разу ми плачемо, коли прощаємося. Ну, це така, якась у нас така просто загальна ідилія. Всі дуже, дуже ефективні, і всі дуже такі товариські, і всі натхненні. Ну, це чудово, адже коли палають очі, серця, можна зробити насправді дуже багато, але зробити багато простіше, коли є надійні партнери. Хто став партнерами вашого проєкту? Ну, окрім фонду, про який ми вже згадували, суттєву допомогу, особливо технічну, музеям надала така, це теж називається громадська ініціатива, вона розшифровується як «Saving Ukrainian Cultural Heritage Online». Причому ця ініціатива об'єднала не українців. Вона створена, по-моєму, Стенфордський університет, університет Тафтс і Європейський університет Флоренції. Вони створили таку якби ініціативу по збору коштів для того, щоб допомагати, ну, спрямовувати ці кошти на покупку технічного обладнання для музеїв, ну, і культурних установ. Вони навіть спочатку не для музеїв створилися, а бібліотеки для архівів. Але оскільки ми були дуже ефективні в своїй роботі, через те вони долучилися до нас, і кожен музей отримав 3000 євро. Але для того, щоб ці студенти не просто прийшли в музеї, а щоб вони надали реальну допомогу. І це була техніка, яка допомагала оцифровувати колекції. Це були фотоапарати, ноутбуки, підсвітка, тобто все, що сканери для сканування стародруків там, чи документальних фондів. От, і потрібна техніка для музеїв. Так, через те проєкт і був ефективний. Тому що якби ми просто привели студента, навіть якби ми його навчили, а не було, музеї зазвичай не мають техніки для оцифрування, то це би було просто такий, знаєте, теоретичний якийсь проєкт. А він у нас таки вийшов дуже практичний в цьому плані. Зважаючи на географію, за півроку, де ви встигли побувати і які враження? Я знаю, що ще кілька поїздок у вас є на меті, бо до грудня є ще трішечки часу, і ви активно вже готуєтесь, так підходите до фіналу. Ну, перша поїздка у нас була в Кременець. Ми їздили, перевіряли, як працює це студенту на місці. Друга велика поїздка – це був Львів. У нас був такий навчальний табір. У нас три є установи, які львівські, які є учасниками проєкту. Це музей території терору, це центр міської історії і скансен Шевченківський гай. Так. У Львові ми 5 днів відвідували ці установи, вони показували, як працюють фонди і так далі. Там, власне, ми всі розвіртуалізувались нашими студентами. Також у нас була зустріч в Рівному. Це була для Рівного дуже унікальна зустріч, бо зібралося 22 музеї в місті Рівному. Із кураторами своїми. І в нас була директорка того ж самого Охтирського музею, директорка Харківського музею. Були наші колеги з Запоріжжя, і це така була історія. Приймав наш краєзнавчий музей. Так. Власне, після підриву Каховського водосховища вони першими зайнялися експедиціями, і оця робота на березі, те, що вони там знаходили, в яких умовах
вони насправді працювали, коли лишилися там тільки жінки, а коли вимило човна, його треба було відразу законсервувати, і жінки мусили тягати ці мішки з піском, і це все консервувати. І ці всі історії були такі живі, вони з нами ними ділилися. Ну, це було так дуже щемно і душевно, і ми просто бачимо, наскільки, незважаючи на війну, наші колеги, навіть на передовій і студенти, як вони намагаються берегти українську спадщину. Певно, що завдяки таким проєктам, які ви реалізовуєте, у багатьох людей, можливо, трішки зміниться і відношення до музеїв, і, власне, ви популяризуєте музейну тему. Адже уявлення, знаєте, ще таке старіше уявлення про музеї, воно не завжди було позитивним, але ж світ змінюється, як ви правильно, пані Тетяно, сказали, незважаючи навіть на складний час, який переживає наша Україна, на другий рік війни, все ж таки люди і рятують експонати, і вивозять із зруйнованих музеїв картини, ось навіть Фірмаченко можна згадати, так і інші історії. Тому насправді дуже цікаво. І наступним етапом проєкту, я знаю, ви студентів, яких ви відібрали, були поділені на 10 груп. Розкажіть, як відбувався процес і в результаті, що отримали? Власне, що отримає кожен студент і кожен музей чи робоча група внаслідок вже реалізації проєкту? Я скажу, що освітня частина проєкту, і на наших зустрічах ми намагалися навчити їх співпрацювати між собою, познайомити, що таке є проекти, як над ними треба працювати в командах. У нас були різні тренінги, і смішні, і всякі. От, ну і, власне, Антон взяв на себе ініціативу, він веде ці команди, він з ними комунікує. Менторить. Так, менторить процеси. Просто, що частиною проекту є умова, що вони мають створити проекти, міні-проекти, пов'язані з, ну, називаємо так, і публічною історією. Тобто це якісь речі, які можна донести цифровими каналами, там, Інстаграмом, наприклад, тим самим так далі. Ну, наприклад, це комікс, да, який буде цифровий, в стилі манга, наприклад, про різні героїчні вчинки. Тобто це будуть прототипами будуть конкретні люди, історії яких треба розказати в вигляді коміксів, щоб, наприклад, молоді донести історію про чому людина робить вчинки героїчні на війні. Цікаво. Або під час... Вже хочеться подивитися. Ну, так. Оця команда, про яку я казала, Харків, Київ Кременець. І Кременець, власне, вони розказують, Харків буде розповідати історію про хірурга, який на сучасній війні рятує людей, музей історії Голодомору, так, буде розказувати про порятунок в 32-33 роки, а Кременець буде розповідати історії порятунку з в'язниці під час німецької окупації. Дуже великий об'єм інформації опрацьовано, і я розумію, що ви увесь цей час з усіма командами комунікуєте, підказуєте, скеровуєте. Ну, намагаємося. Вони, власне, так це така маленька продюсерська студія. Тобто, фактично, вони беруть на себе мету, вибирають інструмент, і вони мають початок грудня зробити. Кожен студент має 350 євро, за які може найняти якісь послуги. Тобто купити це послуги. Це крім стипендії. Крім стипендії. Чисто на проєкт. На проєкти, але вони не отримують гроші, там, це не готівка. Це треба замовити якусь послугу. Чи дизайнера, чи художника. Офіційно. Так, звичайно. Тільки коли вони замовляють цю послугу, ми витрачаємо ці кошти. Тобто вони ще й мають навчити комунікувати з підрядником, планувати бюджет. Так. Ну, ми думаємо, що це теж буде ефективно, тому що якщо тримаємо... Якщо не секрет, велика стипендія була у студентів? Достатня. Перших 3 місяці я можу озвучувати. Добре, перших 3 місяці, поки вони були не на навчанні і були задіяні повний робочий день, вони отримували 10,5 тисяч гривень стипендії. Тепер вони вже вийшли всі на навчання, тому що умова була, що це мали бути студенти денної форми навчання. Вони працюють половину робочого дня і, відповідно, це половина тієї суми.
Цілком пристойна, це навіть не стипендія, заробітна плата, заробітна можна плата, сказати. Да. Але ви уявляєте, наскільки це стимулює молодих так, людей? Так, я ось половину нашої розмови все хочу запитати. Ви прийшли не самі, з вами прийшов птах, такий впізнаваний, вже тотемний для України, гусак чи бойовий, не знаю. Але я так розумію, що це символ громадської спілки «Центр цифрової цифрової історії, чи, можливо, я помиляюсь? Цей символ чи з'явився в нас в результаті, в проєкті у Львові. Він дуже зразу припав, це мій син Мирон, просто у Львові дуже вподобав гусака. Тепер той гусак їздить з нами скрізь, в нього ще з'явилися друзі, тому що учасники проєкту вже Мирону подарували Стефанію, так, подарували рожеву гуску. Тепер ми їх троє возимо, в нас ще є великий гусак, ну, а це буквально позавчора в них з'явився. Друг. Але вже він дуже впізнаваний, тому що ми його возимо по всій Україні. Так. От, і ми вже з ним фотографуємося, і Антона була ініціатива його знімати в кожному музеї, в кожному закладі, якусь історію про нього. Вже Миронова школа написала навіть наша про те, що так, учень подорожує музеями зі своїм символом. Ну, це символ все-таки проєкту. І ми навіть були, поміняли там, Антон зробив дизайн новий. Логотипу проєкту, де вже з'явилися ці гусаки. І вже навіть наші куратори, вони теж з цим змирилися, і вони вже теж відстежують подорожі гусака. Як на мене, дуже миленько і дуже цікава ідея для того, щоб трохи людям підіймати настрій в наш складний час. Це справді гарно. Що ви готуєте на фінальний етап? На представлення проєкту. Ми зрозуміли вже, над чим працюють студенти, що це будуть за історії, приблизно які це будуть проєкти. І я так розумію, вже зовсім скоро, буквально за місяць, в грудні, буде щось, я так розумію, дуже значне і цікаве, адже ви дуже багато сил і фінансів потратили на це все. Яким буде завершальний етап? Ну, остання фінальна подія буде у Києві. В Києві у нас 4 партнери. Вони всі, це музей історії Голодомору, музей історії України в Другій світовій війні, військовий музей і Київська фортеця, де зараз оцей великий госпіталь. У нас є 4 музеї в Києві, і ми хочемо провести фінальну подію в Києві, презентувати проєкти. Також ми готуємо до публікації методичні матеріали спільно з ICOM. Це організація, яка німецьким ICOM, тому що це є всесвітня організація, всесвітня, але саме ми зараз співпрацюємо з німецьким ICOM, який ICOM – це організація, яка підтримує музей. Так, власне, в нас є переклади 3 методичних посібників по діджиталізації музейних колекцій. От і також ми будемо презентувати проекти, але не просто. Ми хочемо запросити експертів, да, які працюють в різних сферах. Чим це може бути культурна сфера, може бути діджитал, можуть бути там офіційні там державні установи. Ми хочемо їх запросити як таких оцінщиків того, що зробили діти. Щоб вони отримали фідбек про їхню роботу. Тому що кожен музей отримає цей продукт, так, але це буде такий міні-проєкт. 22 музеї України. Так, 22 музеї України. У нас дуже багато національних. У нас і так само Острозький заповідник є в нашому проєкті. І є маленькі музеї. Ми так вирішили експериментувати від самих великих до невеликих. У нас є міський Ківерцівський та музей. Це, мабуть, найменший. Ну, Кременецький, але там дуже потужна колекція в Кременецькому музеї, тому за колекцією він не маленький. От, і просто, щоб ці музеї отримали такий поштовх до розвитку цих проєктів, і якщо в нас будуть залучені ще експерти до їх оцінки, то, очевидно, можна буде говорити про розвиток цих проєктів. З іншого боку, музейники зможуть теж почути якісь експертні поради. Так. Можливо, вони би на інших майданчиках і не зустрілись би. А так, в рамках такого, і я теж підкреслю, об'єднавчого проєкту, це стане можливим. І з ваших слів зрозуміло, що про цей проєкт дізнаються також і за кордоном. Ну, воно так і є, тому що от на початок грудня у нас запланована
онлайн-зустріч з нашими цими колегами з американських університетів. Вони хочуть почути наші думки, спогади, наш досвід про проєкт. Тобто це вже буде частина, яка піде на міжнародну аудиторію. Ну і, власне, ми на основі цього проєкту, на основі цього досвіду хочемо продовжити співпрацю. Особливо це дуже добре показувати, що от ми працюємо, що в нас є така мережа музеїв, з якими ми хочемо далі продовжувати працювати, що це серйоз і надовго. Зрештою, коли змінюється світ, повинні і мусять змінюватись і музеї, і без сучасних технологій, без цифровізації це буде, зрештою, неможливо. Тому я думаю, що ви абсолютно на правильному шляху. Чи задоволені ви взагалі, власне, проєктом? І, можливо, забігаючи наперед, чи думали ви вже про певний розвиток, якщо не в цьому проєкті, то, можливо, в якомусь іншому самої ідеї? Мені? Ну, звичайно, думали. Ми завжди думаємо трошки, навіть в умовах війни, ми завжди думаємо трошки наперед, що треба далі розвиватися, показувати, що ми не зупиняємось. Тому, власне, скільки це, 2 тижні назад, ми відкрили нашу першу філію нашого центру цифрової історії. Це в Прилуках. Ми плануємо також відкрити філію в Харкові для того, щоб наші колеги в тих самих рамках спільно з нами працювали над новими проектами, де обов'язково буде цифрова складова. Ну, можу теж похвалитися, що ми зараз дуже працюємо активно з рівненським IT-кластером. Тобто це теж для нас, ми багато чого не розуміємо в тому, але ми дуже хочемо навчитися і використовувати їхні можливості для розвитку сучасних технологій в музеях. Пане Антоне, говорячи про технології, багато користувачів не мають телевізора, користуються здебільшого ноутбуками і телефонами. Чи працюєте ви і на цю аудиторію? Працюємо. Знаєте, у нас років 3 назад була ініціатива зробити, ну, такий додаток для мобільних телефонів з доданою реальністю для якби залучення, зацікавлення відвідувачів культурних установ і торгівельних центрів. Ну, війна, звісно, внесла свої корективи, і зараз ми хочемо використати цю робочу групу, яка в нашому IT-кластері Рівненському працює, для того, щоб для музею створити додаток, де можна проводити такі якби QR-квести, де через таку от, ну, інтерактивну річ можна в відносно простій формі проводити екскурсії, да, і збирати там монетки. Там, зрештою, просто вчити історію. Так, навіть. Так. У нас заплановано, що ми до кінця року зробимо цей додаток і проведемо перший квест, QR-квест в музеї. Я запишусь в чергу на квест. Мистецький вам буде цікаво, тому що він пов'язаний з лісовою піснею і з творчістю Литвина. Зараз не пам'ятаю ім'я. У нас є колекція ленографів, ілюстрації до лісової пісні. Я вам дякую за розмову. Час спливає дуже швидко. І певно, що останнє запитання. Пані Тетяно, громадська спілка «Центр цифрової історії» була створена практично під час війни, уже після повномасштабного вторгнення ворожої Російської Федерації на територію України. І ви в такий непростий час створили спілку, і ось уже кілька років займаєтесь розвитком і згадуєте за філії. Скажіть, музейна справа от в такий складний час, вона не втратила актуальності, а на вашу думку, навпаки, примножила? Я думаю, я завжди боюся цієї фрази, але вона є така, що якби не війна, ми б не мали зараз такого потужного розвитку в музеях. Музеї не отримали б такої технічної колосальної підтримки, і це дуже стимулювало нашу роботу. Ми маємо зараз багато цифрових проєктів, ми оцифровуємо колекції, ми створюємо 3D-моделі, виставляємо їх на різних міжнародних платформах, в тому числі і на Sketchfab, американській платформі. І тепер весь світ бачить те, що у нас завжди було заховано десь у фондах, а наразі ми отримали можливість це все продемонструвати світові. І збільшилось бажання берегти те, що ми маємо.
Так. Я вам дякую за розмову. Нагадаю, дякую. Що вже скоро можна буде подивитися, яким же вийшов проєкт «Зберігачі пам'яті», трішки ще буквально за місяць, на Фейсбук-просторі, на сторінках офіційних музеїв можна буде знайомитись, що ж з цього вийшло. А з нами сьогодні спілкувалася Тетяна Самсонюк, заступниця директора з розвитку та впровадження цифрових технологій Рівненського обласного краєзнавчого музею, та Антон Шинкарук, співзасновник громадської спілки «Центр цифрової історії». І я ваша ведуча Наталя Демидюк. Бережемо своє, бережемо українське, віримо в наші Збройні Сили України. Побачимось і почуємось. І не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал та слухайте Радіо Респект.